Адвокатські пристрасті на суді у справі президента-втікача Януковича. Обвинуваченого у держзраді не поділили його ж захисники. Дійшло навіть до бійки, яку розбороняла поліція. Тим часом прокуратура запросила для Віктора Федоровича 15 років в'язниці. Деталі з зали суду далі від Раміля Янікеєва. Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Перешкоджаєте правосуддю. Бійкою і криками починається засідання суду в справі про держзраду Віктора Януковича. Адвокат президента-втікача Віталій Сердюк грудьми став на порозі, щоб не пустити на суд державного адвоката Юрія Рябовола, призначеного судом. Каже, Янукович від послуг безкоштовного захисника відмовився і написав відповідну заяву. Після штовханини засідання таки розпочинається, але адвокатські пристрасті не вщухають. Рябовол не є захисником Віктора Федоровича Януковича. Він не має права захищати і не має права від його імені вчиняти будь-які дії. За допомогою поліції Рябовол таки потрапляє на засідання, але говорити йому не дають адвокати, яких наняв сам Янукович. Державний адвокат таки перекрикує колег і просить час, аби ознайомитися з матеріалами справи. Враховуючи те, що матеріали справи налічують, судової справи налічують 75 томів, мною як захисником потрібно опрацювати дані документи, опрацювати і... Шановний колега, вам клієнт заборонив будь-які дії і заборонив опрацьовувати документи. Він заборонив. Невгамовні адвокати Віктора Януковича далі продовжують суперечку з обвинуваченням. Наполягають, суд має заслухати їхніх свідків. Серед них увімкнутися скайпом готовий Микола Азаров. Суд це клопотання ігнорує, але Азарова на засіданні таки почули. Його відеозвернення. Очередной раз подтверждаю свою готовность дать свидетельские показания и высказать свою точку зрения на те процессы, которые происходили при осуществлении государственного. Пристрасті на суді не вщухають, поки прокурор оголошує промову з аргументацією обвинувачення Віктору Януковичу, його перебивають адвокати. Прокурор Руслан Кравченко каже, вина президента-втікача очевидна. Сторона обвинувачення беззаперечно прийшла до висновків, що Янукович винен у вчиненні державної зради, винен, що він був пособником в умисних діях, направлених на здійснення агресивної війни разом з Російською Федерацією по відношенню до нашої країни. Прокуратура просить засудити Віктора Януковича на 15